Вартування алкоголю закінчилося різаниною. Закарпатець жорстоко убив свого родича. 26 квітня до поліції надійшло повідомлення від жителя села Плоскановиця Мукачівського району про те, що він виявив мертвим свого односельця. Під час огляду тіла загиблого поліцейські виявили сліди насильницької смерті, а саме поріз в області грудної клітки. Провівши слідчі дії, правоохоронці встановили обставини, за яких потерпілий отримав тілесне ушкодження та особу кривдника. З'ясувалося, що того вечора між загиблим і його родичем, які розпивали алкогольні напої, виник конфлікт, у ході якого 52-річний мешканець села Плоскановиця схопив ніж і завдав ним удар потерпілому в область грудей. Від отриманого поранення 57-річний чоловік помер. Зловмисника затримали у процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. За скоєне затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі.